Учні 10-ї школи долучилися до святкувань Днів сталої енергії. У них в школі відбулося чимало заходів на екологічну тему. Багато дуже закладів, організацій, громадських організацій приєднуються до того, щоб відзначити це свято. Палац дітей та молоді, зокрема екологічний центр, щороку долучається до цих заходів різними заходами. Багато учнів взяли участь у конкурсі малюнків «Місто Діти Енергія». Його переможці у нагороди отримали книги та енергозберігаючі лампочки. Серед найкращих учениця 3-го класу Олександра. Малює надалі, беруть Дівчина зізнається, малювала свій малюнок дуже старанно. Це велосипеди їдуть мама із дитиною. Це тетя йде з роботи. Малює надалі, тут будинки, на дерево. Я люблю кататися разом з мамою на велосипеді. Для тих, хто за знаннями до школи приїздить на велосипеді, на території закладу за кошти міста встановили невеличку велопарковку. Організатори кажуть, це тільки початок, адже спорт – це здоров'я, це важливо. Деякі вчителі показують приклад юним велосипедистам. Спортсменів на двоколісних у школі чимало. У нас в школі раніше приїжджало по 3-2 чоловіка в школу на великах. Навіть деколи приїжджає Олег Степанович сильно часто на велику. І багато дітей почали брати приклад з Олега Степановича. Олег Степанович показав іншим, як чудово їздить на велико, і почали більше. Він мені показав приклад, як їздить на велико. І я почав теж їздити. Дні сталої енергії в Рівному проходять вже 3-й рік поспіль. Цьогоріч вони триватимуть до 22 вересня. Мета таких заходів спрямована на необхідність ощадливого ставлення до енергоресурсів та енергозбереження. Катерина Озачук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.